Привіт, Україно! Сьогодні пропоную тобі переглянути відгук власника навантажувача Delive Strong 1800. На каналі є чимало відосів з його участю. Придбали ми його в цьому сезоні. Так би мовити, основні роботи вже в цьому сезоні у нас завершені з участю даного навантажувача. І тому вирішили зняти такий відгук. Єдине, що можу сказати з повною впевненістю, що в Україні є виробники якісної техніки. В частності, це виробник Delive. Тому що за цей сезон сумарно приблизно вантажів ми ним навантажили. Це зерно, ґрунт, гній, там, по найму, не по найму, особливої різниці якби немає. Десь сумарна вага. Ну, тон 500, напевно, може 600 навіть буде. Ну, можливо, я трошки помиляюсь, але думаю, туди-сюди якби 50 тонн погрішність буде. Брали ми його в комплектації з кубовим ковшем. Ось він красень. Це найкращий варіант, тобто, можна сказати, це золота серединка, що для зернових, що для соняшників. Ну, по навантаженню, що навіть ті самі якісь сипучі вантажі, там гній, там ґрунт, ще щось. Ну, ясна справа, що гною і ґрунту не можна набирати повний ковш, тому що у вас розвалиться ваш трактор, навіть не навантажувач, а скоріше за все, мені здається, трактор щось відпаде десь. І ось такий крюк для біг-бегів. Ну, його також можна використовувати і для інших цілей, якби щось піднімати, щось опускати, кому як зручно. На єврорамці це все діло швидко з'ємне. Маю на увазі додаткове це обладнання, що ковш, що крюк. Ось бачите, тут винтик відкрутили, пальці витягнули, отак провернули, швиденько опустили, все, поїхав, підчепив щось інше. Ну, коротше, швидко з'єм, швидке переобладнання з одного на інше і навпаки. Так, що ще? По самому куну, навантажувачу куну, ну як звикли його називати. Копіри працюють ідеально, тобто вже допрацьовано оця вся геометрія, яка можливо десь щось там було неправильно, не знаю, у нас якби вже модель одна з новіших, тому ніяких проблем з копірами немає. Тобто ковш зерна набираєш в ущерб, завернув повністю і попер. Піднімаєш, ти вже не дивишся, куди там той ковш, ліво-вправо, він сам копірується. По механізму швидкоз'єма. Приблизно, якщо вдвох тракторист і тут хто буде пальчики перештопарювати, до 2 хвилин відбувається процедура під'єднання, від'єднання і таке інше. Ніжки по рівню стоять, ось вони. Ми їх навіть не складаємо, ось перекладаємо в транспортне, а по висоті, я маю на увазі, якраз у нас вони вміщаються, ми їх не складаємо, вони лягають, все чітко, ніхто нікому не заважає. Ось, що ще? Муфти. Мами, папи, швидкоз'ємні, клац-клац і все. І клац-клац підчеплені, відчеплені, все чітко. Тавотнички на пальцях на всіх стоять, шприцюються. Один раз ми пошприцювали за цей весь час. Ну, тому що якби частіше шприцювали, зразу вилазив. Смазка зразу вилазила. Про товщину рами там нічого такого, якби то таке будете, якщо цікаво, питаєте виробника. Я знаю точно, що її вистачить. Тут, по-моєму, ну то ж там чи 5, чи 6 мм. 6 мм щока, по-моєму. О, щока 6, це підсилення, де Delive написано, а 5 мм, по-моєму, шрама. Можу помилятися, я не заміряв, якби. Мені це особливо не цікаво. Висоти підйому з головою вистачить, щоб навантажити будь-який ваш вагон на колесах, який вже давним-давно повинен зрізати свої борти нафіг, тому що вантажать по 60, по 70 тонн в машину, але він все рівно його навантажить, якщо вам уж таке потрібно. Ну, що ж зробиш, як нам треба вантажити більше, вести далі. Так, комплектація з розгрузками, які цепляються на задні чулки. Брали це, ми замовляли. І джойстиком. Про джойстик трошки пізніше. Обов'язково для праці з ним, для комфортної праці, треба робити на задню противагу. Ми зробили
задню противагу зі старого фундаментного будівельного блоку, там десь кілограмів 500-600. В принципі, ідеально. Ну, може, чуть більше можна зробити. Але трактор зразу зовсім інший стає з навантажувачем. Коли вантажиш сюди повний ковш зерна, це 800 кілограмів пшенички. І ззаді у тебе противага, руль крутиться, неначе як тут нічого немає, і трактор керується дуже класно. Так, що ще у нас далі? Ось контакти Деліф, може кому буде цікаво. Також я заставлю всі контакти і в описі. Але і тут теж табличечку можна зазняти. Так, по цьому, по шлангах, ось дивились, там були... Казали, що там погано, тут шланги проложені, труться, не знаю. Відкривали, дивились, все порядочок. Нічого, ніяких взагалі запитань. Так, тепер по джойстику. Рекомендую брати тільки в комплектації з джойстиком. Самі ми, чесно, не хотіли. Нас деліфовці якби вмовили на це діло, що ми не пошкодуємо. Так, воно дорожче. На декілька тисяч гривень, там же я вже й не скажу точно. Ну, мало що, чи ціни міняються, то таке. Щоб ви розуміли, джойстик. Трошки натискаєш, він трошки опускається. Трошки піднімати, він трошки буде підніматися. Ліво-вправо ковш ідеально. На розподільнику R80, ну, цього добитися просто неможливо. Там або повний підйом, або повне ж опускання. Самі ж розумієте, самі знаєте, не буду вам, як то кажуть, по 10 разів одне і те саме доповідати. Чи розповідати. Джойстичок, ну, встановлювали хлопці нам його на більш-менш зручне місце в кабіні МТЗ. Має блокування. От якщо не працюємо, нейтралочку ставимо його, і все, він у нас усе, він не працюватиме. Ну, це запобіжник, я думаю, такий, щоб мало що, нічого не наробили. Джойстик під'єднаний у нас на одну секцію, на одну з секцій розподільника. В даному випадку на середню секцію. Ну, це плаваючи йому я опускав. Працює нормально, речаг вибиває тоді, коли, припустимо, ковш ми повністю завертаємо, і йде навантаження, там тиск, видать, створюється, і вибиває речаг. Ми речаг блокували шляхом, ну там розпорку, коротше, ставили. У нас же ж на цьому ж, на болгару ж, на розподільнику є ж свій клапан, нічого у вас не вирве, тому от прийшлось розпорку там ставити внизу, щоб речаг не вибивав. Бо буваєш, передержиш, він клац і вибив. В майбутньому, в принципі, я думаю, якусь розтяжечку людську зробити сюди таку. Ну, коротше, подивимося. Ну, на цей сезон вже може, а може і на цей, як буде час, трошки пізніше, щось може і зробимо. Ну, в принципі, подобається те, що, по суті, працює саме від секції, а не напряму від НША. Ну, те, що просто якби можна вимкнути, розумієте, там, не дай Боже, що, сразу вимикаєш його, там, чи рука влопне, чи ще щось. А уявіть собі, якщо рука влопне подачі на розподільник з іншака, поки масліце у вас все з гідравліки не вилетить, хлопці, він же ж не зупиниться. Ну, тобто, ви нічого не встигнете зробити. Тут хоч побачиш, там бризкне етат, виключив речаг, та і все, якісь там пару літрів швахне, ну, встигнеш. Ну, це таке, це справа якби кожного на любителя, але нам подобається якось зроблено, як зроблено у нас. Ось, ну, в принципі, на цьому і все. Якщо, звісно, далі у нас ще по сезону робота буде на ньому, то я, ну, покажу, якщо буде що показувати. А так, взагалі, ну, більше сказати я навіть, ну, не знаю, що можна сказати. Все нормально, нічого, слава Богу, ми ним робили дуже багато робіт. І ґрунт горнули, і ґрунт вантажили, і глину вантажили. Ну, коротше, швидкоз'ємний кун – це просто, ну, мед для вух, як то кажуть, а це мед для фермера, тому що 2 хвилини він підчепився, 2 хвилини очепився, робив все, що хочеш. Тонкі налаштування, дякуючи розподільнику, дякуючи джойстику, у вас тоненькі налаштування, ковшик трошки вище, трошки нижче. Ви вже працюєте, грубо кажучи, як на професіональному обладнанні, ну, на екскаваторі я маю на увазі. Так ще якось так. Дякую за перегляд, дякую Деліфу за якісну продукцію. Посилання в описі.